Скільки грошей на ліки витрачаєте ви в місяць? У мене багато, у мене зором погано. Це раз, це каплі 300 гривень і діабет. Так що багато. Насправді дуже мало, бо в мене зі здоров'ям, якби на щастя, все нормально. Не знаю, десь якщо в середньому взяти, то гривень 200-300. Мабуть, коли там щось з носом там або щось таке, ну, небагато. У мене зараз син боліє. Після цього. Так у нас много уходить до 3000 в місяць, тому що в нього серйозне там заболівання. А так, в принципі, стараємося більше народними средствами. Я не считала. Короче говоря, гривен 100. Да, нормально. Не так много, как некоторые другие. Ну сколько? Ну, гривен 300-400. Ну, гривен 300. Лично на меня 1003, наверное, в месяц уходит. Если брать сердечное, допустим, от костей, от артрита, от всего, ну, много уходит. Ну, я мало пока вытрачаю. У меня невеста, внучка фармацевт.